В результаті авіаударів російської авіації по табору біженців у сирійській провінції Ідліб загинуло 10 мирних жителів, ще 15 отримали поранення. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. За їхніми даними, літак Су-24 завдав удару в нічний час. Провінція Ідліб входить у зону деескалації в Сирії. Нагадаємо, напередодні в анклаві Східна Гута внаслідок авіаудару по школі загинуло 15 дітей та 2 жінки. Атакував будівлю сирійський або російський військовий літак. Британське управління захисту інформації планує отримати ордер на обшук офісів лондонської компанії Cambridge Analytica. Про це повідомила комісар захисту інформації Елізабет Денем. Ця приватна компанія використовує технології глибинного аналізу даних, зокрема соцмереж. Як стало відомо, Cambridge Analytica могла несанкціоновано отримати особисту інформацію понад 50 мільйонів користувачів Facebook в період, коли збирала дані для виборчої кампанії Дональда Трампа у 2016 році. Як повідомляється, один із британських телеканалів таємно записав розмову з вищим керівництвом Cambridge Analytica. І вони заявили, що можуть вплинути на результат виборів у будь-якій країні світу, використовуючи низку цифрових маніпуляцій, а також традиційні політтехнології. Розслідування, як кажуть в управлінні, торкнеться самої компанії Cambridge Analytica, а також Facebook і 30 різних організацій і політичних партій. Зокрема, перевірять, чи достатньо Facebook зробив для захисту даних користувачів. Думаю, это показывает большую неспособность обрабатывать личные данные. Пользователи отдают свою информацию в Facebook и Twitter, а эти компании могут делать с ней все, что захотят. Думаю, в ближайшие месяцы и, возможно, годы будет остро поднят вопрос прав на цифровые данные. В компании Цукерберга кажуть, що почали внутрішнє розслідування дій Cambridge Analytica. Сама компанія, яка опинилася в центрі скандалу, заявляє, що під час отримання і обробки даних дотримувалася всіх правил. Вона також наполягає, що видалила всі дані Facebook, отримані від третьої особи, ще у 2014 році. Національна паралімпійська збірна повернулась в Україну з Пхьончхана. В аеропорту Бориспіль спортсмени зустрічали квітами, вітальними плакатами та теплими обіймами. Пекло моя подруга, моя колега. Ми домовилися, одна вишивала дня 3-4 і все, рушник вона вишила спеціально, а каравай випікала моя теж подруга. І щоб зустріти Максима, передавали їм великий привіт і сказали зустріть Максима достойно. Це наша подруга і всі ці спортсмени, вони дуже кльові, вони дуже працюють добре і для них найкраща нагорода – це є медаль, вони молодці. Ну, це було круто, вони виступили дуже класно. У підсумковому медальному заліку українці посіли 6 місце, отримавши 7 золотих, 7 срібних і 8 бронзових медалей. Міністр спорту Ігор Жданов заявив, що паралімпійцям виплатили грошові винагороди за медалі Паралімпіади 2018 на загальну суму 90 мільйонів гривень.